Тихо! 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 Вот! Вот это Майдан! Вот это я понимаю! Миша! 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 Миша наш! Миша наш! Я понимаю, не то, что мы стояли, блин. Слава Україні!
Едем на Львов! На Львов, на Львов! Едем на Львов! Все, едем на Львов! Я снимаю! Я не могу, там, блин, толпа! Они ж пикают вот там! Не толкайтесь, не толкайтесь. Разом и до кінця, разом і до кінця. Ми створюємо історію сьогодні! Україна! Пробачте. Нормально. На вузькій коридорі не заходіть. Що протрималося? Я не хотів, чого не зручно спеціально сьогодні. Миша, ми разом. Потихонечку. Не набирайте, Не набирайте. Спокойно. Слава Україні! Дальний процес. Ми все одно будемо тиснути.
yes, baby. Вы знаете, что... Извините, пожалуйста. Мы... Тихо! И вы, и мы пришли на Кавказ-Дон. Абсолютно мирными намерами пришли. У нас не было никаких намерений зробити дихнення, чи там провокацію, чи там порушати закон. Ми прийшли мирно. Я прийшов зі своїм українським паспортом. Я хотів показати вас, звернутися заявою. І звернутися за захистю. Вони влаштували цей цирк. Вони замінували. Що ми за цю? І вони
Зачем ми прибули до України? Більше чого? Я щиро вам вдячний. Зараз весь світ до нас дивиться. Тут є камери всіх мірових агентств. І вони побачили, які герої українці. Як я вас люблю. Як я вам мішаюсь. Як я захоплююсь в Україну. Слава Україні! Слава Україні! Україна! Понад усе! Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні всій Україні показали, що для вас немає ні перешкоди, ні перешкоди, ні перешкоди, ні перешкоди. Я дуже вдячний Наливайську, я дуже вдячний Добродомову, я дуже вдячний Чумаку, я дуже вдячний всім, хто разом і пересічним українцям, кожному з вас, тому що ви показали, як Юля правильно сказала, що це тверда нація, що вона не дозволить нікому знущатися над гідністю України, над гідністю українців. І за це щиро вам подяка. Я реально захоплююсь вами. Я в долгу перед вами навічно, до кінця моєї житті. Дякую, дякую. Слава Україні! Да.